Експозиції виставки 18 світлин. На одній із них 65-річна Катерина Варцімаха. Жінка розповіла, погодилась взяти участь у акції після спілкування з психологом. Про результат каже так. Несподіванка, велика несподіванка. Ми, як побачили, ми просто, ну, ейфорія. Невже я така можу бути? Це чудово. На фотовиставку з Катериною Варцімахою прийшов її чоловік Степан. Каже, підтримав рішення дружини долучитись до проєкту. Тіло красиве не тільки молоде, і є і в поважному віці теж люди доволі гарно виглядають. По всіх фотографіях гарно, фотограф дуже гарно зняла. Директор Тернопільського міського центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, до фотовиставки готувались близько 3 місяців. Він розповів, як обирали учасниць для проєкту. Відділення денного перебування територіального центру є більше 1500 відвідувачів нашої громади, і тому бажаючих було насправді дуже багато, тому ми робили, можна так сказати, кастинг. Ми вибирали не обов'язково самих красивих, але більше самих таких сміливих, які хотіли доєднатися до цього проекту. Взагалі антиейджизм – це є боротьба з дискримінацією людей похилого віку, з яким, на жаль, ми зустрічаємося в нашому повсякденному житті. І саме цією фотовиставкою, цими нашими моделями, скажімо так, більше 60+, ми хотіли показати, що вік не має значення для нас, от, що жінка навіть і в такому віці завжди залишається жінкою найперше, чарівною, ніжною, якби, і чуть-чуть сексуальною. Віталій Хоркавий каже, фотовиставка «Антиейджизм» діятиме в Українському домі «Перемога» до 10 березня. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.